якщо дружба наша щира, якщо ми хочемо, щоб жити, а там пацифістів було багато, жити в мирі, то дерево це на зло всім проросте. З думкою про мир 2 серпня 1987 року і посадили цей дуб. Не просто дерево, а символ дружби між американським Модесто та українським Хмельницьким. Тоді саме американці ініціювали побратимство між двома містами. У дерева не випадково навіть стовбур роздвоєний. За цей час дуб двічі обносили огорожею, у нього влучала блискавка, а зараз, рівно за 30 років після зародження побратимства, біля дерева згадують про досягнуте. З кожним візитом жителів Модесто до Хмельницького та жителів Хмельницького до Модесто наші дружні стосунки стають тіснішими. Три десятки років побратимство між Хмельницьким та Модесто було лише культурним. Зараз представники двох міст планують піти далі. У американців сподіваються запозичити досвід створення індустріального парку. І не лише це. Це територія, де активно розвивається, наприклад, десь IT-сфера. В місті Модесто, наприклад, це центр виноробства, центр і промисловості кількох напрямок, центр мигдалю, тобто де виробляється дуже великий відсоток мигдалю всього США і навіть світу. Тому це досить спеціалізований регіон і будемо намагатися якось знайти щось спільне. Всього у Хмельницького більше 10 міст побратимів. Роками співпраця з ними далі обміну делегаціями рідко заходила. З деякими, а саме американським Модесто, литовським Шауляєм, болгарською Селістрою, польським Чехановим та грузинським Руставі стосунки розвивалися тісніше. А от зі шведами, мексиканцями та китайцями партнерство останніми роками взагалі зійшло на нівець. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.